Ми покоління, яке візьме в руки зброю. У Польщі закликають готуватися до війни. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні ми ще обговоримо також дуже важливе питання, яке буде стосуватися тієї ситуації, яка мала місце в місті Краків. Це сталося із чоловіком моєї колеги, з якою ми працюємо. І хочу ще також вам розказати про ті закордонні паспорти, які українцям за кордоном вже почали видавати. Ну і наостанок я вам розкажу про те, як ринок страховок в Польщі зміниться і вже змінюється, та як багато водіїв таксі зараз втратять можливість заробляти кошти. Щоб це все дізнатися, дивіться відео до кінця. Також не забувайте підписуватись та ставити вподобайку, щоб більше українців побачили цю інформацію. Отож, друзі, генерал В'єслав Кукула вважає, що Польщі потрібно збільшити чисельність армії та обороноздатність країни. Хочу вам сказати, друзі, що сьогодні іноземці в Польщі закривають демографічну діру. Але це стосується тільки ринку працевлаштування, навчання і ще деяких ринків, але ніяк не обороноздатності. Подекуди раніше гуляла інтернетом інформація про те, що іноземців, наприклад, України, Білорусі чи Грузії, будуть приймати до лав польської поліції для того, щоб ті були як консультанти та консультували, допомагали, знову ж таки, відповідати на запитання тих іноземців, яких я вище назвав, для того, щоб вони були проінформовані та знали свої права в Польщі. Ну, але поки що це все немає прописано в законі, але очільник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал В'єслав Кукула заявив, що країна потребує негайного зміцнення армії, адже цілком ймовірно, що невдовзі полякам доведеться захищати свою землю від війни зі зброєю в руках. І хочу вам сказати, що про це він написав, знову ж таки, на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. І трансформація – це процес, який ми керуємо таким чином, щоб змінити Збройні Сили від тих, які ми маємо сьогодні, на такі, які нам потрібні для перемоги у війні майбутнього. І планується, друзі, що чисельність військових до кінця року, цього 2024-го, в Польщі буде складати 207 тисяч з половиною військових. І вони також хочуть оснастити, знову ж таки, цих військових новітніми технологіями, новітньою зброєю і взагалі отримати нові дофінансування для того, щоб повністю оснастити військових в іншій комплектації, яка буде зараз мати місце. А також хочу сказати, що знову ж таки, повертаючись до демографічної проблеми, іноземці, які проживають в Польщі, також не можуть закрити діру, демографічну діру, пов'язану з військовими. І як би там не було, я впевнений, що в майбутньому закони будуть змінюватися. Бо та демографічна проблема, про яку поляки навіть не думають, коментуючи волинську різанину і всі інші негативні сторони, які просто обливають брудом всіх іноземців на території Польщі. І повірте мені, що тільки негативні ситуації об'єднують всіх людей. Чомусь так відбувається, і мені дуже важко коментувати цю ситуацію. А як ви думаєте, чи будуть військовими робити українців тут на території Польщі? Ну, мені здається, не дарма просто так Польща та інші країни не віддають наших українців. Не лише через те, що вони закривають ринкові діри і так далі. От у мене питання до вас. Що ви думаєте, що буде через один рік тут в Польщі з українцями? Напишіть свою думку в коментарях. А ми плавно переходимо до другого питання. Чоловік моєї колеги отримав фактуру на 2000 злотих. Перед цим він отримав телефон, де певна компанія, вона називається, і я думаю, що ви, можливо, вже про неї чули, це експертчі інформація право розвою. ЕІПР. Телефонують і впарюють свою, як то кажуть, інформацію про те, щоб отримати доступ до безкоштовного порталу, який має 14 днів безкоштовного доступу. Потім через деякий час вони дзвонять і говорять, що ви винні 2000 злотих, надсилають вам фактуру на той мейл, який ви подали для того, щоб отримати адресу цього, знову ж таки, порталу. І пізніше приходить вам лист відділу віндикації. Діл віндикації – це той відділ, який просто вже говорить вам, що ви повинні заплатити 2000 злотих, інакше крах. І таких пошкодованих, постраждалих в Польщі є дуже багато. Проте, дуже багато інформації є, що ці постраждалі заплатили все-таки цих 2000 злотих, але як моя дружина, так і колега
по роботі вони дуже багато перерили інформації і знайшли чітку відповідь, що цей сервіс все-таки не має права, навіть якщо ви телефонує хтось до вас і говорите так, виражем згоди, акцентує, затвердзам, вони не мають права до вас подзвонити першими. Тобто вони записують цю розмову, і нібито з цієї розмови, коли ви підтверджуєте будь-що, приходять до суду, то вони ніби виграють цю справу. Але кожен з вас має право зателефонувати, наприклад, до того чи іншого сервісу, порталу, неважливо, якої інституції, яка, знову ж таки, записує вашу розмову, і попросити їх, щоб вони надали вам запис вашої розмови. Вони повинні погодитись. Для того, щоб ви знали, чи вам варто йти до суду, чи не варто з ними судитися. Ну і, звісно ж, в даному випадку вони не надають жодної інформації моїй колезі, тому вони вже прекрасно знають, що якщо справа дійде до суду, а вони подають заяву до прокуратури, то вони цю справу виграють. І я буду тримати, друзі, всіма руками за те, щоб вони цю справу виграли. Тому що я, прочитавши цю інформацію, переживав, що вони програють, бо дуже багато інформації є, що суди виграють ці компанії телекомунікаційні, які продають повітря. Повітря, тому що інформація все і так є доступна в інтернеті. Ну і якщо ми говоримо про те, що дзвонять до ваших країн, що в цьому випадку робити? Ніколи їх не записуйте, не трольте, просто кажіть «не цікаво». І все, прощайтеся. Для того, щоб уникнути додаткових стресів з їхньої сторони. Тепер, друзі, переходимо до питання про закордонні паспорти. Дякуючи моїм підписникам, які в Інстаграмі мені постійно пишуть різну інформацію, яка у них відбувається в житті. До речі, на Інстаграм ви також можете підписатися в описі до цього відео. То можу вам сказати, що чоловіки до 25 років взагалі без проблем отримують свої закордонні паспорти, які вони мали б отримати ще до 23 квітня, бо тому що заявки подавали до 23 квітня, і ці паспорти лише зараз почали видавати. Також напишіть, ситуація в вашій країні, чи так само видають паспорти до 25 років. Приходите, показуєте ваші якісь документи, які підтверджують вашу особистість, і отримуєте закордонний паспорт. Це про ДП-документ я говорю. Знову, чоловіки старші 25 років і не більше 60, у вас є така можливість, якщо ви оновите Резерв Плюс. Знову ж таки. Інформація різниця, тому що деякі громадяни не мають можливості оновити Резерв Плюс, або ж не до кінця з правом роблять це, згідно з правом, то дані громадяни вони вказують неправдиву інформацію. Але знову ж таки, тут палка двох кінців. Або ж ці громадяни отримують проблеми, або ж і не отримують. Тому що, можливо, фактично вони проживали на той момент, коли оновлювали ці дані, в тому місці, яке вони вказали. Ну і, звісно ж, оновити дані можна за допомогою банкінгу. Хтось скаже, у мене давно вже банку немає. Але якщо у вас є внутрішній паспорт або ж ID-карта, ви легко можете це зробити. Я не буду рекламувати жодного з банку, але така можливість є. Тобто встановити додаток, зареєструватися і створити собі інтернет-банкінг навіть з Польщі, з Чехії, з Німеччини, з будь-якої країни. І оновити цей Резерв Плюс. І проблема з голови. Закордонний паспорт ви отримуєте, повістки ви і так не отримуєте за кордоном, ну, бо це нереально. Ну і звісно ж, закордонним паспортом у вас питання вирішується. А тепер переходимо, друзі, до комісовок. Я сподіваюся, що це відео не було вам нудним. Комісовки – це місячні страховки, які в Польщі роблять для комісів, так званих, знову ж таки, ділянок, на яких розміщують автомобілі для продажу. І ці автомобілі не переміщаються, вони просто стоять. Але навіть якщо вони будуть переміщатися, вас зупинить поліція, то ви не порушуєте закону. Адже автомобіль має актуальне убезпечення, і це означає, що у вас жодних проблем не повинно було виникати. Але згідно ж, таке закону це не до кінця правильно. І зараз ті агенти, які виставляли ці убезпечення, почали отримувати, знову ж таки, перевірки. Ці перевірки доводитимуть, що вони робили це нелегальний спосіб, коли транспортний засіб пересувався, і це означає, що дана комісовка, вона не мала місця мати. І навіть убезпеченнєвий фундаш гарантійний, він же УФГ, можна класти штраф на водія, який мав цю комісовку, і зробити перерахунок, де водій може отримати, знову ж таки, чималенький штраф за брак актуального убезпечення. Знову ж таки, якщо буде суд. Але навіть попри те, що зараз комісовки вже не виставляють, знаходяться люди в інтернеті, які дурять людей, продаючи онлайн ці страховки, які є липові, вони взагалі не актуальні, там підробляється і підпис, печатка, все підробляється, номерні знаки вклеюються, ті, що ви просите з доводу, які присилаєте цій людині, оплачуєте гроші бліком, бо зазвичай так ці поліси купуються, як і оце граничне, наприклад, на український автомобіль, то ви просто втрачаєте гроші і втрачаєте, знову ж таки, або ж отримуєте штраф від УФГ до 12 тисяч. Це станом на цей момент.
І цей штраф буде від нового року ще більший. Тому я вам рекомендую користуватися при закупівлі автомобіля тими сервісами, які дозволяють в конкретному моменті перевірити, чи вас не обдурюють і ваша страховка актуальна. Це той же самий сайт убезпеченнього фонду гарантійного, УФГ, або ж ЦЕПІК, або ж через gov.pl, або ж зателефонувати в страхову з того папірця, на якому написано, від якої компанії у вас страховка. Або ж просто в той самий день робити страховку від себе, тому що вам і так прийде рекалькуляція, тому для чого вам нервуватися, робити день закупівлі автомобіля, нову актуальну страховку і забувайте просто про всіх попередніх власників. І це, на мою думку, найактуальніший момент. І, до речі, якщо ви не знаєте, кому довіритися, страховку і так далі, то компанія Starmag Finance допоможе вам це зробити. Вони є мультиагентом, які дозволяють вам мати доступ до всіх страховок, всіх страхових компаній і порівняти ціни і вибрати найдешевшу. Так, можливо, не найдешевшу, десь за 10 злотих може бути дешевше. Ну, але слухайте, на українській мові вас проконсультують, допоможуть, будуть вести вас завжди до кінця і нагадувати навіть, коли у вас страховка буде закінчуватися через рік, що вона у вас закінчується. Хоча по закону це ваше право. Завжди автомобіль повинен мати страховку, якщо він на польській реєстрації. І зареєстрований не завжди техогляд, але завжди страховку. Сподіваюся, друзі, це була корисна інформація. Тому прошу підтримати це відео ще раз лайком. І якщо ви додивилися відео це до кінця, то напишіть слово «пес». Не «пех», а «пес». Так. Кіт-пес. На сьогодні все.